Телеканал КРТ представляє. У Порошенка мінус одна справа. Національне антикорупційне бюро закрило справу проти п'ятого президента України про можливе підбурювання до розтрати грошей з офшорної компанії шляхом спецконфіскації коштів, заарештованих на рахунках Віктора Януковича та його оточення. Мова йде про 1,5 мільярда доларів. Про це пишуть українські ЗМІ з посиланням на джерела у НАБУ. Справу проти Порошенка закрили ще 20 березня в зв'язку з відсутністю в діях Порошенка складу кримінального злочину. От ми бачимо, можливо, якраз і є елемент торгів. Чому непримирення здавалися опоненти, що той каже, я твій вирок? Тут взагалі така справа, що навіть ви коли читали, це такий Іонеско, театр абсурду. Це злодій у злодія кійка вкрав, що Порошенко намагався вкрасти гроші, які вкрав Янукович, і вони лежали на офшорі. Ну це зрозуміло, що це настільки, ну то навіть смішна назва справи. Ну як це за що судити? За те, що один у одного, один президент у наступного хотів щось вкрасти на офшорах чи витягти звідси. Ну це вже настільки. Ну, я думаю, вони не відкривали справ на Порошенка дуже багато, бо поставлено завдання. Насправді виживання Зеленського – це не перемога над коронавірусом. Це посадка Порошенка. Він це вже тип розуміє, десь підігрує, десь мімікрує. Не буде посадки. Да, буде що... знов. Він режисер, йому по барабану. Це він, чому його погано прораховують? Бо насправді, якщо йому по сценарію треба когось вбити, ви зрозумієте, в третьому акті. Він може перенести на четвертий. Ну, за театральні можливості. Я не зовсім погоджуюся, що люди чогось очікували такого, чого не було їм обіцяно. В принципі, згадаємо дебати, стадіон, «Я ваш вирок». І люди сподівалися в більшій мірі після особливо скандалу з, скажімо, навколо оборонки, що будуть притягнуті і безпосередньо ті, хто фігуранти справи, і сам президент, який начебто, це ж з його оточення, я про п'ятого президента кажу, Порошенка, що все ж таки так чи інакше його буде притягнуто до відповідальності саме руками Зеленського. Це і борди, весна прийде, посадки почнуться, так? І вже... Почнемо задати петрушку? Весни вже йдуть, а посадок немає, і насправді давайте розуміти, що Зеленський це навіть не ініціював своїми руками. В більшій мірі Порошенка почали викликати як свідка, тому що докладав своїх зусиль Андрій Портнов. І напрацювання, ті кейси, які були. Це, до речі, стосується не тільки Порошенка, це стосується і Вакарчука, який перестав очолювати фракцію «Голоса», якого насправді, ну, умовно, його там рейтингово було збито навколо його цих концертів і статків, які були приховані. Тобто є кроки, які робилися вже не Зеленським, а іншими людьми, які могли бути корисними в цих. Це може по-різному розглядати, але це умовно в актив вкладеться, на моє переконання, вже не команди Зеленського, це робилося іншими людьми. І подивимося взагалі, як далі буде рухатися справа, бо багато справ, це лише тільки одна. І питання, його викликали як свідка, була оця велика чехарда, з'явився, не з'явився, поїхав, приїхав, де він там, і Давоси, і все, що завгодно було, не могли знайти один одного ДБР і Порошенко. Ну, така в нас дивна країна, шукають, так, не можуть знайти. У нас є телефон, секундочку, у нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора, прямому ефірі. Алло. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Я дзвоню з Луганської області. Ми знаходимося під Україною. Я хочу вам прочитати четверостишє. Не говорите мені, як треба, мою ж родину любити. Ваш дом ведь не бомбили градом, не заставляли в страхі жити. Ви наблюдали, ви на небі, Вы самолеты наблюдали на небе с белой полосой, а мы от страха приседали, когда стрелял над головой, и плакали по Украине, которая бомбит свои. Я хочу вам сказать, за Януковича НАБУ закрыло, но мы не 8 десяток лет, но я хорошо помню, как Порошенко перевели деньги в его банк, а потом за то, что он отдал Януковичу гроши, он получал там сколько-то миллионов, я не знаю, уже забыла, это давно было. Это первое. И второе, ответьте мне на такой вопрос, Решмедилова, почему я... 6-й год, у мене розбили хату, пряме попадання, і таке, як у других відносинах, не тільки у мене розбили, а наша новостатка, яку убрали, за півгода купила квартиру в Києві, а я 6 років, у мене було все, я вдова, 41 рік у мене непреривно остався.
важно. І в мене я деяка не судилася, а судила всі суди, а не платять. Це що за власть? Так. Я думала, я вже лежу і думаю, якби, мабуть, Порошенко не набирав там тітушок, а заплатив би Донбасу гроші за розбиті хати, так, мабуть, йому б виграв, бо він президентський. Дякую, дякую, зрозуміло вашу біду. Було адрес запитання, будь ласка. Я дякую, мені так само болить, як і вам, тому що ми ж насправді, коли спостерігаємо за ситуацією в країні, ми її аналізуємо іноді глибше, бо ви можете собі дозволити щось забути. Ми, як аналітики і технологи, маємо пам'ятати все і нагадувати вам так само, хто винний, коли, за яких обставин, що відбувалося. Тому те, що людям болить, те, що це насправді дуже глибоко засіло і це не буде забути. Ми дуже часто звинувачуємо українців, що в них коротка електоральна пам'ять, тут пам'ятаю, так, тут не пам'ятаю, це не хочу пам'ятати, а на цьому зосереджу увагу. Є речі, які не забуваються, тому певна неприязнь, певна агресія до певних політики концентрують свій біль і пов'язують персонально, так само, як персонально пов'язували з Януковичем, будуть пов'язувати. Це відповідальність. Питання в іншому. Хто за даний стан справ в країні буде нести наступну відповідальність? Чи буде персонально це пов'язане бути лише там з Зеленським? Чи будуть люди шукати інших винуватців? Оце дуже важливо, тому що перекладати, знаєте, як була така гра в дитинстві, гаряча картопля. І ось ця відповідальність, вона постійно перекидається до іншого. Ти наступний, ти і відповідай. Дякую.